Всім привіт, вітаємо вас в нашому новому відео. Ти вітаєш? Вітаєш? Та це воду розливає. Коротше, все добре. Тьома п'є воду, а потім, коли він нап'ється, він починає її розливати. Просто з ротика бере і випльовує. Я його не сварю за це, просто в цей момент я забираю воду і він припинає це робити. Припиняє, не припинає. Він ні козу, ні корову, нікого не припинає, а припиняє. Тобто зупиняється це робити. Бо... Дякую. Тут займаюся справами. Моя улюблена фраза – справами. В общем, я готувала Тьомику обід. Потушила брокколі із фаршем, морквою і цибулькою. Що в мене з язиком? Такі типу котлетки, всередині це виходить картопля, пюре картоплі і всередині фарш із цибулею і морквою. На хвилин 10 так запечу. Воно вже все готове. Просто побачила на просторах інтернету такий рецепт і вирішила спробувати, що з того вийде. Я йому дам 3 і там взагалі 5 і 2 залишаться, я їх просто візьму і заморожу. Хай лежать. Потім дістала, розморозила і дала їсти. Костя вже приїхав з роботи, заїжджав у магазин. Взяв тут молочко, сир улюблений Хаварті. А це йому передали колега по роботі. Чай, лавари, меліса і лимон я не куштувала. Я не знаю, його смак – це зелений чай. Дуже цікаво буде скуштувати, спробувати. Я обожнюю цей чай. Щоб не писали, він чи пакетований. Я його обожнюю. Це рибка, яблука, моцарела. Два листових тіста буду сьогодні робити наполон. Тому що завтра до нас приїдуть гості, вони люблять наполон. І я їм проведу наполон. Банани і також до чаю передали цукерочки. Ням-ням-ням. Це те, що хоче менше їсти, і тут оце головне за один день не їсти, а розтягнути задоволення. І кефір. Навіть другий день, і знаєте, я зразу хотіла з вами поділитись. Я зараз вдома сама, Кості поїхав в магазин, я з Тьомиком залишилась. І я вклала Тьому спати, все гаразд, він довго засипав, десь без 24 тільки заснув. Заснув, я його переклала в ліжечко, і потім пройшло минут 40 пройшло. Тьома прокидається. А я зазвичай, якщо він менше години спить, я його намагаюся ще раз вкласти, щоб він доспав. Я беру на ручку, можна підкачати трішки. Зараз взяла його на себе, поклала, лягла на ліжко, тому що в мене вже болить спина, чесно кажучи. А він лежав, не закривав очі, то відкривав очі, то відкривав очі. А потім просто з відкритими очима лежить, закриває очі, мабуть, на хвилинки 2. І починає плакати. Я взагалі не зрозуміла, чому він плаче на мені лежачи. Для мене це взагалі нонсенс. Щоб ви розуміли, на Тьома тху-тху, але дуже рідко плаче. Він плаче, якщо... Паде, вдариться, або ще щось. Да, він може скиглити, як оце зараз, але не плакати. В нього немає такого, що там я щось хочу, я починаю плакати. Може поскиглити, типу, що я тапочок забрала, що я і то нормально відреагував. А то плаче, і я не можу його зупинити. Я вже така, я підніматися хочу. Хочу в цей момент підніматися, я піднімаюся разом з Тьомою і задаю питання, що з тобою, знаєте, так, на більш повисному тоні, типу, що з тобою? І він в цей момент, воно якось походу в сукупності було те, що я піднімала його, і в цей момент я ще починаю зовсім іншим тоном його питати, що сталося, то до цього я... Взагалі, знаєте, так тихесенько. А тут я піднімаюсь, і він просто взахльоб. От він вперше настільки сильно плакав,
Знаєте, як доросла людина, от я по собі знаю, я коли плачу, інколи буває, плачу прям настільки взахльоб, я дитиною коли була, настільки взахльоб, що так, ну це важко передати. Що вона так, типу, як в повітря прям не вистачає, коли плачеш. Я не можу його зупинити, я його і так, і сяк, і телевізор вже включала. Ні, він просто отак от захльоп плаче і не може зупинитися, обнімає мене, тулиться, не відпускає взагалі ніяк. Я, звісно, що його також не відпускаю. Навіть телевізор, зазвичай телевізор Кати включаєш, пані Калину, Кокомелон і все. Він може відволіктися, бо вікно навіть показати щось там, він відволікається. Нічого. Чесно, я злякалася, тому що перше нас таке з дитиною. Зараз сидить, слухає мене. Та? Ти маму налякав, синок. Та? Налякав маму. І я, коротше, його змогла тільки заспокоїти, це дати груди. Я зазвичай йому груди в день не даю зараз вже. Але це довелося дати. Він спочатку навіть не хотів, він почав кусати. Але потім я пішла, лягла на його кулаку, поклала на ліжко, сама лягла, і він заспокоївся. Потім вже почав посміхатися, почала йому з ним грати, забавлятися, і він заспокоївся. Але чесно, і для мене це було неочікувано, що Тьома так плаче. Вже думала, що робити. При тому, що нам багато хто говорить, хто бачить Тьому, що він у вас дуже такий занадто спокійний. Тут фу, тут просто окей. Так що отак от я сьогодні з Тьомою стресанула. Це було неочікувано. Так що такий от у мене шок-стрес був. Це було таке вперше, я навіть не знала, як реагувати. Ну, звісно, що я просто не то, що я не знала, я знала, як реагувати, але я думаю, може в нього щось болить. Ну, скоріше за все, можливо, він почав засипати, йому щось наснилось. Можливо, в нього зубки зараз ще лізуть, можливо, через це. Ну, зараз все окей. Грається дитина. Поспала мало, тому що зазвичай більше години спить другий сон. Це от поспав 40 хвилин і все. На цьому закінчилось наш сон. А наші прикол в тому, що в нашій сім'ї у нас немає криків, у нас немає таких повишених тонів. І можливо, я скажу, коли я сказала йому, то що трапилось з цього, і можливо, через це він ще більше злякався. Я не знаю. Але це було добре, що все гаразд. Та добре. Вирішила з вами поділитись. Тому що це все-таки така для мене стресова ситуація. Я нормально вже реагую, коли він там падає, теряється і так далі. Коли ти не знаєш, що трапилось, це капець якийсь. Все гаразд. Я розрізала, до речі, книжечки оці, але треба скотчем заклеїти, щоб воно не розслаювалось. Тому що він ходить з цими книжечками, бере отак за верхню тащу по полу і перечіпається, наступає на них. Тому я вирішила прибрати. Обережно, не впади, синок. Обережно. Ага.